Приблизно 8 на Інтері новини. І зараз коротко про найважливіше на цю пору. У студії Ольга Сас. Вітаю. На сході України минулої доби жодного обстрілу. Сьогодні вранці порушення режиму тиші також не зафіксовано. Українські військові контролюють ситуацію на лінії зіткнення та дотримуються умов припинення вогню, кажуть у штабі об'єднаних сил. Наміри ворога, вони пов'язані з певною ситуацією, яка пов'язана з виборами президента України. Ми підготували всі елементи оперативної побудови і бойового порядку бригад, які обороняються в першому ешелоні. Тому, даючи адекватну відповідь, вже з самого початку активних дій. На Львівщині поблизу Новояворівська горить сміттєзвалище. Площа займання майже гектар. Рятувальники кажуть, ускладнює гасіння те, що найближча водойма, звідки вогнеборці беруть воду, розташована за кілометр від полігону. До ліквідації пожежі залучили понад 20 людей та спецтехніку. Одна машина на 20 тисяч людей. Так працюють на станції швидкої допомоги в одному із селищ на Львівщині. Медики рятують життя на старій прогнилій автівці. Про екстрим в екстреній медицині розкаже Христина Гашенко. На подвір'ї станції швидкої допомоги в селищі Добротвір – раритетний автопарк із 5 спецмашин. Усі в неробочому стані. На виклики бригада медиків їздить старою газелю із пробігом в 500 000 кілометрів. Двері у нас тут, бачите, як відкриваються, закриваються, щоб не загубити нікого. Були проблеми з двигуном, опять же, з електрикою. Машина заглохла, то добре, що не було пацієнта, бо їхали вже з виклика. На весь Кам'янко-Бузький район з населенням в понад 50 тисяч всього 3 машини швидкої. Крім автівок, медикам швидкої бракує і спецобладнання. Я везла літом хворого з інфарктом міокарда. В салоні жодне вікно не відкривається. І єдиний кисень був те, що я на нього дихала. Декілька років тому громаді Добротвора місцеві підприємці подарували новеньку машину швидкої. Однак її залишили при місцевій лікарні. Голова селищної ради каже, машина працює лише на свята. Така ситуація обурює працівників швидкої допомоги. Дивіться, представник держави і представник народу тут на місці. Ти сам є мешканець цього селища. Ти прекрасно знаєш, що більше як 20 тисяч населення лежить під нашим обслуговуванням. 19 сіл і плюс селище. Я це прекрасно розумію. Ну як розумієш? Ну 7 років нічого не робить. Про нестачу машин швидкої допомоги ми запитали у районних посадовців. Тут з упевненістю кажуть, 3 карет швидкої на 57 тисяч населення достатньо. Станом на 1 березня ми маємо тенденції до перевиконання бюджету. Тому я думаю, що на друге півріччя ми можемо вести мову про те, щоб певні кошти виділити на підтримку екстреної медичної допомоги. Загалом у Львівській області не вистачає 92 машини швидкої допомоги. Цього року посадовці планують за рахунок обласного бюджету закупити лише 10. А в Добротвір обіцяють направити якусь вживану автівку, але завіряють, що обов'язково в хорошому стані. Обіцяють підвищення окладів. Було обговорено з підвищення кожному медичному працівникові для водія від 2,5 тисяч, для фельдшера 3 тисячі і лікарю 3,5 тисячі. Це все одно не перекриє тих вимог і потреб, які вимагаються для працівників швидкої допомоги. Підвищення виплат працівникам швидкої допомоги обласні депутати обговорюватимуть вже у цей вівторок. На черговій сесії відбудеться голосування щодо рівня їхньої зарплати. Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал «Інтер», Львівська область. Незалежні від газу, невелике село на Харківщині вже кілька років опалюється за рахунок альтернативних джерел. Завдяки цьому там витрачають на обігрів на третину менше коштів, ніж раніше. Як вдалося громаді все влаштувати, розкажуть мої колеги. Оператор шкільної котельні Сергій Любімий відкидає дрова. Ну, в залежності від температури, яка на вулиці. На вулиці 0 температура, в нас є графік, от 0. У Веселівській школі газовий котел законсервували, палять тільки дровами. Це ж тепло йде в дитячий садок, вони в одній будівлі. Взагалі групі тепло, діти, дивіться, діти одіти легко, з коротким рукавом. Про всяк випадок у дитсадку встановили ще й кондиціонери, якими обігріваються восени та навесні. А це місцева амбулаторія. На даху вітри невеличкі сонячні батареї, у дворі тепловий насос. Газовий котел вмикають лише у великі морози. Ну, основной получается это, как у нас, источник энергии солнечные батареи, которые дают энергию для теплового насоса. Тепловой насос
обеспечивает отоплением, в общем-то, всю амбулаторию в период, особенно в межсезонье, коли не пользуємося газом. Від загальної електромережі в амбулаторії поки не відмовилися. Та найменші затрати, каже сільський голова, під час опалення клубу. Тут встановили котел, який вже четверту зиму працює на пелетах. А в історико-культурному комплексі в Нескучному запустили старовинний камін на дровах. У виставковій залі використовують інфрачервоні обігрівачі. Таку енергоефективну систему у Веселівській сільраді вибудовували більше 4 років. Ми десь в общій складності вложили около 15%. Тепловой насос – это немецкая фирма. Они за свои деньги подарили нам саму установку, тепловой насос. Значит, ну, навесное оборудование уже покупали вместе с районным советом. И саму установку теплового насоса и реконструкцию системы отопления в амбулатории мы сделали за счет проекта «Провон». Сонячні батареї повністю теж це заслуга наших інвесторів. Завдяки вдало скомбінованій системі громада в сезон заощаджує на опаленні до 30% коштів і вже консультує інші громади. Світлана Шикера, Олександр Яновський, телеканал «Інтер», Харківська область. У середмісті Стокгольма вибухнув і загорівся автобус. Полум'я гасили понад годину. Пасажирів у ньому не було. Водія з важкими травмами та опіками ушпиталили. Версію теракту поліція не розглядає. Місцеві ЗМІ повідомили, при в'їзді в тунель автобус зачепився за дорожній знак балоном з газом, причепленим на даху. Через це він і рвонув. 4 дні без світла Венесуела пережила наймасштабніший блекаут у своїй історії. Частково електрика з'явилася в Каракасі напередодні, але потім знову зникла. Через знеструмлення померли 15 людей. Це пацієнти з хворобами нирок, яким не змогли вчасно зробити гемодіаліз. Тимчасовий виконувач обов'язків президента Хуан Гуайдо пообіцяв звернутися до парламенту з проханням оголосити надзвичайний стан. Тоді як чинний глава держави Ніколас Мадуро заявив, живлення ось-ось відновлять. Блекаут стався через вихід з ладу головної електростанції Венесуели. Причиною цього Мадуро назвав хакерську атаку ворожих держав. Ризикнула життям через селфі. В Аризонському зоопарку на жінку напав ягуар. Вона намагалася зробити світлину зі звіром, пробралася через огорожу і попрямувала до клітки. Коли підійшла досить близько, хижак просунув лапи крізь грати та роздер її руки. Цей ягуар нападає на людей вже вдруге, але його не присиплятимуть. На думку директора звіринцю, нещастя трапляються через необачність самих відвідувачів, які перелізають через паркан і дратують тварин. Секунди вільного польоту і хвилина слави. В австралійському Мельбурні влаштували традиційні змагання для конструкторів-аматорів. Учасники майструють незвичні повітряні апарати і намагаються перелетіти на них через річку. Літаплан, літак, лицар верхи на коні, космічний корабель і навіть летючий будинок. Усіх чекає однакова доля. Це було чудово, мені дуже сподобалося. А все сталося так швидко, що я й оком не встигла змигнути. Я думав, кульки допоможуть мені пролетіти далі, але вони більше заважали. Тут сподівався дістатися іншого берега річки, та через невдачу не засмучується. Разом з командою йому вдалося зібрати кілька тисяч доларів для організації, яка будує оселі для молоді. У цьому головна мета конкурсу. Під час підготовки учасники не лише майструють оригінальні літальні апарати, а й збирають гроші на благодійні проекти. Стрибок у річку Яра – лише фінальний акорд. Журі оцінює і суму зібраних коштів, і креативність, і сміливість кожного. Колись я вже підіймався на трамплін просто подивитися. А от коли біжиш по ньому, то просто тремтиш увесь. До того ж, я не фанат висоти. Хотілося б спробувати ще раз. Тепер я знаю, що мене чекає. Цьогорічний переможець Марк Ріс зібрав 16 тисяч доларів. Вони підуть на очищення води. Організатори щороку вдосконалюють змагання, і це прекрасно. Останнім часом додали салюти і музику. Я закликаю всіх брати участь у цьому чудовому заході. Це велике свято для Мельбурна, це символ нашого міста. Цьогоріч у конкурсі змагалися 16 команд. Є тут і постійні учасники. Майкл пірнає в річку Яра вже 15-й рік поспіль. Новий рік – нове випробування. Щоразу погода різна. Змінюється літальний апарат, трамплін, але мені приємно. Думаю, міг би впоратися і краще, та я задоволений. Такі змагання в Мельбурні організовують уже понад 40 років. Схожі конкурси також проводять у Британії, Японії та Китаї. Анна Філь, новини, телеканал «Інтер». Це вся інформація у випуску. Більше новин уже о 9:00. Залишайтеся з «Інтером».